Вже, мабуть, ні для кого не таємниця, що вода – це запорука краси та здоров'я. Щоб добре себе почувати, потрібно щодня випивати достатню її кількість. Ця істина відома кожному. Ну чому потрібно, щоб не звежувався організм, щоб гарно функціонувало все в організм? Ми ж теж є квітка, нас теж треба поливати, бо організм людини переважно з води складається, тому треба пити воду. Для здоров'я потрібно пити багато водички, водичка – це є життя, так що п'ємо багато водички. Почки промиває, вона м'ягенька та вода, а з крана жорстка вода. Наш організм взагалі з води, якщо його не поповняти, так він буде що? Проблема буде. Він корисний. Водичка корисна для організму. Дуже-дуже. До 3 літрів в день, будь ласка. Норма рідини, яку потрібно випити упродовж дня, залежить від віку, фізичної активності, температури повітря, стану здоров'я та навіть статі. На цьому наголошує Уляна Супрун, виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я. За її словами, вода виконує функції амортизації та змачення суглобів, регулює температуру тіла та забезпечує живлення головного та спинного мозку. Достатнє її вживання допомагає подолати хронічну втому, стрес, покращує роботу мозку та всього організму. Саме столову питну воду, на відміну від мінеральних, можна вживати у великих кількостях. Іноді люди вживають воду із-під крану, коли йдуть тренуватися. Що ми маємо, коли ми маємо столову воду, де у нас є ступінь мінералізації дуже слабенька? Чому вона столова? Тому що її можна вживати всім. Це не є лікувальна вода, це є столова вода, яка нікому не нашкодить. Чому бажано її всім спортсменам, чи коли ми зараз у нас буде літня пора, ми будемо потіти, втрачати не лише вологу, а й солі. Гарніше, звичайно, вживати таку воду для поповнення водного балансу і балансу електролітів. Саме бутильованій воді віддають перевагу і Закарпатці. Вони впевнені в її якості. Бутильовану воду. Я не п'ю з-під крана воду. Ну, я зразу бачу зміни, коли не п'ю зразу руки сухі, там взимку, там менше п'ється води. А коли вже починаю пити, вже така шкіра гарна, зволожена. Ну, звичайно, воно добре впливає на наші внутрішні органи, якщо по стану зовнішньому все видно. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є закарпатська столова питна вода Поляна Срібна. Глибина свердловини, з якої йде видобування, 260 метрів. Вона допомагає вивести з організму токсичні сполуки, втамувати спрагу та покращити самопочуття. Всього ж протягом дня, за висновками лікарів, потрібно випивати від 3 до 3,5 літрів чоловікам і від 2 до 2,5 літрів жінкам. Це допоможе тримати водний баланс організму в нормі, почувати себе значно краще. І допоможе це зробити така вода, як, до прикладу, Поляна Срібна.